Найбільш видатним, це, звісно, просування, цей рух наших військ є на флангах на півдні, на півночі, навіть уже Бахмуту. Отже, детально розповім вам ситуацію, яка складається тут. По-перше, від Іванівського, що на півдні. Ось населений пункт Іванівське. Росіяни відступили на 2 кілометри вглиб. Ось ця синя зона, яка з'явилася зараз на карті Deep State. Ми можемо відкрутити дещо час назад і побачити рівень ось цих контратак наших військ. Силами, військовослужбовцями, зокрема, 24-го штурмового батальйону «Айдар» у співпраці з іншими підрозділами вдалося взяти під контроль якраз ось ці території на південь від Іванівського, це Бахмутський район, про це повідомила прес-служба батальйону, про це вже знаємо і ми, і про це зараз верифіковано на карті Deep State. Під час боїв, як повідомляється айдарівцями, було розгромлено підрозділи 4-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації та 374-ї окремої стрілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Тобто дві кадрові частини тут були на позиціях і ці позиції покинула. Ну, тобто вже певна тенденційна штука щодо таких втеч саме кадрових російських військових. Недарма Пригожин на них скаржиться, але до цієї історії ми ще теж поближче доберемося. Всі цитати з Пригожина, так би мовити, я наведу, тому що він, знаєте, зараз вже фактично заміняє Гіркіна, говорить фактично словами іншого російського терориста Ігоря Стрілкова Гіркіна, хоча, звісно, треба з обережністю сприймати ці всі слова Пригожина, загалом його не треба трішечки менше, можливо, тягнути в наш український ефір, але, по правді, він зараз перебуває, знаєте, кажуть, між молотом та наковальнею. З одного боку, це російські кадрові війська, проти яких він виступив відкрито, з іншого боку, Збройні сили України, які, зрозуміло, завідомо, чого йому бажають, його військам, його найманцям так само. Тому він, по суті, зараз та єдина сторона, яка волає, щоправда, гіперболізовано про ту ситуацію, яка там є, тому що він дещо перебільшено схильний собі накручувати політичних бонусів. Відповідно, до його слів потрібно ставитися з великою недовірою, але розуміти, що раціональне зерно все ж таки у них є. Отже, ситуація біля Іванівського – плюс для нас. Крім цього, на понад 2 кілометри просунулися наші війська поблизу Кліщіївки. Ну, це попередні верифіковані просування 3-ї штурмової бригади Збройних сил України. Зараз просто додали ще й додаткових зон дещо північніше цих просувань аналітики Deep State. Ну, от ви бачите, все це на карті. Додатково з'являється ще й відеоряд, як наші бійці атакують повсякчас. Третя штурмова, яка зараз перебуває у складі такого підрозділу тактичної групи А, котрою командує полковник Національної гвардії Андрій Білецький, і він якраз оприлюднив це відео, як знищується бліндаж окупантів. От ми можемо подивитися фактично від першої особи з камери GoPro одного із наших бійців. Заходимо, вони говорять, і насправді тут дуже цікаві речі демонструє третя штурмова, тому що це один з таких, знаєте, найбільш, ну як сказати, таких сміливих, можливо, підрозділів. Не те, що сміливих, у нас всі підрозділи сміливі. Я маю на увазі такі дуже рвучкі підрозділи. От у нас є такі К2 54-ї бригади, які показують так само свої бої. До речі, от подивіться, який момент дають гранату. Поруч із нашими бійцями розривається, але це не зриває штурмових дій наших українських бійців. Російські окупанти все ж таки змогли одну гранату кинути, і одразу з іншої сторони прилетіла друга граната, але продовжують штурм. От, власне, я про це і кажу, що безстрашними, по суті, є бійці третьої штурмової, що складається із ветеранів Азова, хоча нас багато безстрашних бійців є у різних підрозділах, але я маю на увазі, що це як загалом підрозділ, він дуже сміливий у своїх боях, він дуже саме у конкретних штурмових діях, фактично, знаєте, ну таким є абізбашеним, яке таке слово. От в багатьох таких проявах бійці третьої штурмової проявляють себе, і саме за рахунок такої наглості, як я для себе розумію, можливо, я помиляюся, звісно, але за рахунок такої воєнної наглості вони проводять такі дуже рвучкі штурми, як ті, що ми бачимо у районі Кліщіївки. І от саме завдяки їхнім зусиллям, зокрема, ситуація на півдні суттєво покращується. Суттєво. От ви можете зараз побачити, як розімкнулося, як легше стало дихати ось цій дорозі, що пролягає через Іванівське до Костянтинівки. Тобто знову
одна із двох доріг життя Бахмута, вона знову інтенсивно ожила. Ожила і друга дорога в районі Хромового, ще більше вона почала дихати, тому що тут були проведені хороші також контрнаступальні дії українських сил на схід від Богданівки. Ось цей вигин ви можете спостерігати. Проте, звісно, що лінія фронту не буває ось такою, якою вона тут намальована на карті Deep State. Вона вирівнюється в напрямку відступу російських військ. Ну, по-перше, ось тут врізання в їхні оборонні ряди відбулося. Відтак, є відступи уже фактично і від Хромового. Фактично зараз росіяни переходять на лінію Ягідне-Берхівка. Падають із тих висот, куди вони змогли зайти, до Ріхово-Васильівки, до Богданівки притул наблизитись, до Хромового. Знову відкочуються назад до дороги напрямку Слов'янська, ось ця траса на Слов'янськ, і вони потихеньку відкочуються до цих позицій Берхівка-Ягідне, тому що добряче їм тут настріляли на горіхи в районі Богданівки і відкинули також, крім Богданівки, ще й на північ від цього перехрестя в районі Хромового. Звідси росіян теж відкинули уже з цих посадок. Відповідно, полегшується життя, як я сказав, другій дорозі життя, даруйте за тавтологію. Сумарно, як повідомлялося, 13 опорних пунктів окупантів за останній час на цьому напрямку було знищено. І відтак зафіксовано просування наших військ. Тобто, я кажу, рух в напрямку Ягідного та Берхівки зараз відбувається. Ось цей вигин, який з'явився буквально за минулу добу в районі Богданівки, це було, до речі, верифіковано навіть їхнім Міністерством оборони, і вони дуже цікаво про це висловилися. Отже, як вони сказали, військами Російської Федерації був зайнят рубеж з учетом вигадних условій Берховського водохраніліща. Ну, тобто, вони, типу, повідомляють про те, що от цим водосховищем вони вирішили прикритися від наступів наших військ і ліквідувати загрозу для себе. Щоб ви розуміли, ось ці нові літературні формулювання від'ємного наступу російських військ, які були подані їхніми офіційними спікерами, виглядали ось так. І це відео нам демонструють аналітики Deep State, які отримали це відео у своє власне розпорядження. Отже, яким він є, цей від'ємний наступ російських сил під Берхівкою. Ви можете бачити, як вони завантажилися у вантажівки, почали інтенсивно втікати, а як тільки відкрили вогонь артилеристи українських сил по цих вантажівках, то спішилися росіяни і почали дещо менш контрольовано утікати, просто летіти по посадках, втікати чим душ, аби тільки зберегти свої п'яті точки. Ну от ви бачите, власне, цей відступ відбувається. Вони зрозуміли, що під артилерійським вогнем їм не пройти. Відповідно, вивантажилися із вантажівок, знову ж таки, але наша артилерія не заспокоюється. Ви бачите, як вона почала гатити по цій посадці, що привело росіян, як то кажуть, привело в бегствіє. Дещо прокручу це відео для того, щоб ви, власне, побачили, як це все бегстві відбувається. Тому що ось іде обстріл, триває, вони швидесенько там водії на вантажівках кудись втекли, поїхали від артилерійського обстрілу, ну і гуськом росіяни почали утікати, хтось падає, хтось чіпляється, ну та ясно, як же ж там не чіплятися, коли українська арта гасить все, що тільки там ще рухається, і вони, бачите, чим дуж тільки намагаються втекти у зеленку. Ось так організований від'ємний наступ, або, як висловилося, ще раз повторюся, російські Міноборони були зайняті рубежі з учетом вигадних условий Берховського водохраніліща. От ви, власне, бачите, як заняття таких рубежів відбувалося. Ну, не знаю, вони або випивші, що так падають, або вони просто в паніці. Я схильний до другого варіанту, тому що паніка там цілком присутня і в дуже такій пристойній кількості. Тепер до особи Євгена Пригожина, ватажка ПВК «Вагнер», який говорить, що російська армія ось так тікає з позиції з-під Бахмута. Зрештою, ми це бачимо на відео. Ми бачили, як до цього російська армія здавалася українським дронам теж в позиціях під Бахмутом. 92-га бригада брала у полон так росіянина. Потім один із «Вагнерів» здавався у полон уже 10-й штурмовій, гірсько-штурмовій. І от Пригожин почав на них ще більше нарікати.